Доброго здоров'ячка! Низьки поговоримо за деякі такі слова у наших діалектах, у нашій бесіді, котрі мають много значень і хуснуться у всяких таких контекстах. За первою поговоримо про слово «ходити» і всі його варіанти. Може сте могли замітити, що у нашій бесіді не є слова «їхати», і такого, воно є в українській бесіді, а в російській «їхать», но по правді, воно було в праслов'янській, але просто у нас воно злилося із словом «ходити». Воно фактично щезло. А у тих містах, де слово «їхати» низько хуснуть, воно є скорше свіжою пожичкою із українського язика. Ще дуже рясно можемо стрітити в нас і такі старі форми. Гікой. Автобус ходить кожні 2 години. А вать ідемо мотором, а вать ідемо поїздом, а вать хотіли ми йти самольотом, но не вийшло нам. Фактично, айно слово «їхати» має тот самий корінь, що слово «йти». У нас воно золяло уєнно по значеннях із словом «йти». І основні форми, які хуснують іще найстаршими людьми, будуть із словом «іти» плюс деякий транспорт, а вать вестися на плюс деякий транспорт. Та можемо казати «ідемо машиною», а вать веземеся на машині. Можемо повісти «іду поїздом», а вать везуся у поїздові. Можемо казати «ішовим біцикльома», а вать візимся на біциклях. Друге слово в нашому списку – слово «знати». І з ним доста похожа ситуація, може вихоснувати у дуже-дуже многих ситуаціях, контекстах. Гікой, наприклад. У моєму діалектові домак не стрітите слово «вміти», котре ви можете знати з українського язика. Казалося то лише словом «знати». Наприклад, замість українського «вмію кататись на велосипеді», у нас би казали «знауся вести на біциклях», а ведь «знауся возити на біциклях». Замісто «знайомі», а ведь «знакомі» кажеся «знаємеся». Тож його можу повісти у значенню «стаєся», так? Можу казати «туй знає падати дощ», а ведь «туй знає бути дуже студено, та візьми май теплий сведер». Сяк кажемо, айкіть беруємо говорити деяким другим язиком, наприклад, Томаш знає говорити по-мадярськи. Можу оповісти і у значенню «ож догадатися дащо», наприклад, не зналась зася оповісти? Можеш казати у значенні «провідати дакого». Зустрічаються такі форми «ходилам знати тютку». Сяк можемо оповісти ай за поняття «думати». Наприклад, «я си так знав, ось воно май великое було». Можу теж вихоснувати у значенні «видавати дащо». Гікой, наприклад, «боліло го дуже, айбо недавно собі знати». Тоже хуснуємо це слово, коли кажемо за деякий такий знамий факт. Ож, знаєся, ож вона порядна газдиня. Ноги, видите, є того доста. Може, зустрічались це слово у деяких других значеннях, але в других контекстах. Будьте добрі, напишіть ми. На сьому раз усе. Красно дякую. Майтеся.